Белькевича віддає пас. Той грає на лівий фланг. Косовський. Подача до штрафного майданчика. Передача була на Шевченка. Мартін Кіоун перехватив подачу. А тепер Кардаш здалеку пробиває. Лужний показує, що може. Косовський. Хороша довга передача точно за спину. І перекидав голкіпера, але не влучив у ворота Андрій Шевченко. Динамовці. І надзвичайно, що без Анелька, Бергкампа, Овермарса атака Арсеналу зовсім інакше виглядала. І Боаморти і Вре, ну от щоправда ось так могли діяти. І Боаморти пробив після пасу Віваса. Тут не треба чіплятися за м'яч, намагатися його зупинити, продовжувати комбінацію. Є передача до штрафного майданчика, можна пробити в один дотик. М'яч ще й зачепив рикошет Віталія Косовського. Так. Да. Ну і Боаморти пробив, ну, собственно, понятно, почему. Белькевич віддає на лівий фланг. Подача до штрафного майданчика. Не зовсім точно, але от кияни відповіли супернику. Віра перехоплює передачу. Парлор. Як говорили, телескопічними ногами. Да? А от зараз момент дуже хороший у Арсенала. І Шовковський парирував цей удар Крістофа Вре. Отримав невеличку допомогу від одного з захисників. Ротами, ось він пас з флангу. Лі Діксон здійснив прохід. Ну і вище треба, як не треба себе поводити. Парлор виконує подачу і Шовковський на виході. Недалеко вибиває м'яч, залишався у штрафному Динамо. Більше, ніж опасна подача, по-моєму, Кіон. Едва-едва не замкнув. Лужний перехоплює. Косовський. І ось яка передача Віталія Косовського. Сергій Ребров увірвався до штрафного суперника. Сергій Ребров, падіння у штрафному, і Чикаріні призначає пенальті. Ось так у поєдинку, в якому не так вже багато було взагалі моментів, ударів по воротах обох команд, у Динамо з'являється шанс відкрити рахунок у матчі. Шкеполи вже багато сил віддали гравці обох команд у цьому матчі, попри те, що тільки там 27-ма хвилина, так? І Девід Сімен проти Сергія Реброва. Ребров б'є пенальті. Сімен зачепив м'яч, але все ж таки м'яч у воротах опинився. Ось це був, мабуть, це був момент. Момент такий нервовий, бо я пам'ятаю, що сидів. Зрозуміло, що все гаразд. Ось так став рахунок 1-0 на користь Динамо. Сергій Рубров, який забив у Лондоні, забиває і в Києві. М'яч упав ще в полі, але був підкручений. Да, і... М'яч забив Сергій Ребров, номер 11-й. Ох, які времена були. Контратака Динамо. Белькевич на Шевченко зіграв. Той переправляє м'яч у центр. Там Косовський, знову Шевченко. Падає у штрафному Андрій Шевченко. Внизу м'яч. Шовковський вибиває м'яч. Ребров на лівому фланзі. Низом точно віддає цей пас. Контратака Динамо. Белькевич. Белькевич набирає швидкість. Хороша передача під удар. Який момент у Динамо? Удар. М'яч у захисника влучає. Ось таку контратаку розіграли. Да, упустили момент, но при этом, что самое главное, наверное, был-то еще один вариант. Не только вариант удара, была возможность отдать передачу. И вот это, наверное, самое главное. Чотирьох м'ячів, які кияни на цю хвилину забили, три на рахунку самого Сергія Реброва. Шевченко грає на Реброва, той в один дотик переправляє м'яч у штрафного майданчика. Який небезпечний момент, і Сімен забирає м'яч. Кардаш міг забивати вдруге. Ось так комбінували динамівці. Шевченко аналізує епізод разом з Василем Кардашем.
хтось комусь завадив, мабуть. Так, насправді Шевченко виконував удар. Шевченко ударив, да. Це містами. Лужний виконує подачу. Гусін вистрибував. В руки Сімена летить м'яч. В этой полузащите все достаточно условно. Ну, Гусин разве что, да? Разве что опорно. Остальные... Кардаш з м'ячем. Атака Динамо. Кардаш видає красиву передачу, перекидає голкіпера Валентин Белькевич, але схоже, що вже після свистка арбітра. Белькевич на лівому фланзі віддавав передачу, але в спину партнеру. А ось відскочив, як звично, м'яч для Шевченка. Шевченко пробиває по воротах. І ось у другій цій половині тайму вже після пенальті, який реалізував Сергій Ребров. Моменти, гострі моменти виникають насамперед у господарів поля. Виникають біля воріт Девід. Активно і подавлять противника, невзирая на счет. Пусть там 1-0, ну, нет никакой игры на отбой в глухой обороне. От ще один момент у Арсенала. Хороший пас до штрафного майданчика і Кріс Фре пробив головою. Еммануель Петті віддавав цей пас. Косовський. Косовський йде вперед, м'яч опиняється у Шевченка, той пробиває, Сімен. Ось такий матч, коли завойовувати право на кожен удар доводилося. Постраждав один гравець, інший все одно. Жиль Гриманді зараз один із претендентів, да, на пост спортивного директора в клубі, в Арсеналі. Ну, чоловік Венгера, одним словом. Арсенал атакує прострільну передачу від Парлора. Небезпечний який момент. І м'яч Шевковський перед собою відбиває після удару Віра. Нові спроби гостей пробити по воротах. І у цій боротьбі Чиккаріні дає свисток і призначає штраф. Жиль Гриманді ін. Ну, опять же, Вре. Подставься, да, зробив рікошет. Справді, можна лише так, да, здогадуватися, що було б, якби був на полі. Я не лікав про Беркам поговорити в цьому сезоні після обрізок в центрі поля. Як суперник легко проходив, як забивав. Чи були моменти подібні у першому таймі? Ні. Зараз інший момент. Після стандарту Віра перед воротами залишається, б'є Шовковський Париро. Ось дуже Еммануель Петті виконує подачу. Петті здорово подавав в першому таймі з гри, тоді у Вре, ну, не така удобна позиція була. Я не пам'ятаю в Афінах, як Ребров забив, якщо чесно. Ні, там з гри, да. Ну, Ланс у Шевченка забивав після углового. В Лондоні Ребров забивав теж там після углового, вся ця ситуація була. Ось удар по воротах Сімена, Шевченко пробивав, Сімен забрав м'яч. Так, там вибили Белькевич. Подобрал, м'яч прийняв, да, і вивів Реброва на ворота. Один небезпечний стандарт у Арсенала був у цьому таймі. Тепер розіграш м'яча, удар по воротах, і Шовковський забирає, пробивав Рей Парлор. Це опасна оборотка. Вівас. Боаморти віддає на Петті. І є ще один удар у Арсенала, причому вже до цієї атаки підключається Найджел Вінтерберн. Железний дровосек. Ворота Челсі свого часу, який м'яч забив. Чомусь схожим, до речі, ударом, тільки тоді він в дев'ятку. Петті. І знову відбирають м'яч у центрі поля динамівці. Дмитрулін це зробив. І фол. Просто з ужасом. Олег Лужний
Виконує подачу до штрафного майданчика. Удар головка і м'яч у воротах. 2-0 на користь Динамо. Ось так забили зі стандарту. Тот самий стандарт, да. А з чого починалося? З того, що Дмитро він відібрав м'яч. Зіграв на Кардаша. Збивають Кардашу. Луж. Ну і понятно, що Вівас, да, проти Головко. Шансов имел не очень много. Ну а еще яка подача была. Там навіть самого Вівоса м'яч трохи зачепив. На шляху до воріт. Но шанс получила именно после класно розіграного штрафного. Де вони відбирають м'яч? От, подивіться ще раз Лісабонський поєдинок, хоча навіщо? Ну, лучше не. Просто так от згадати, як опорний хавбек Тібері Огіан і Нойдієв. Ну а от зараз Шовковський змушений був парирувати удар по власних воротах. Головко, по-моєму, це і був, да? Сподобалося забивати, да, красиві м'ячі. Ну, був би дуже красивий, конечно. Шовковський готовий. Так от, ну, Тібері, і знову Вівас. Тібері Огіан у Лісабоні. За боковою він вкидає. Белькевич. Передача Белькевича. Ребров приймає пас. Удар Реброва! Не пошло, опять же, травма. Сейчас он в Ковентре. Да, если это тот Хьюз, да? Той, так. Атака Динамо на правому фланзі м'яч. Передача Реброва до штрафного майданчика. До Шевченка пас не доходить. Знову Ребров головою віддає пас. Цього разу приймає м'яч. Андрій Шевченко сам намагається пройти кількох суперників. Але це вже коли? Це вже за 5 років після цього матчу. Вре. Просто реально іноді потрібно оцінювати рівень гравців. Знову Белькевич. Дмитрулін. Белькевич. Штрафний. Ось так все робив у цій атаці Валентин Белькевич. Жовта картка за межами поля. Штрафний б'є Андрій Шевченко. Троє гравців Арсенала у стінці. Дає свисток Чикаріні, розбігається Шевченко. Удар 3-0. Що поганого в тому, щоб так забивати ці стандарти? Ще раз про це треба запитати. На емоціях, ну, навіть не знаю скільки. Ну, це був гол сезону, да? Арсенал 3-0. Якої сили удар, якої точності удар. И куда лучше исполнил Шевченко этот удар, нежели в последнем матче против Арсенала уже в составе ЧС. Там-то он тоже мог забить, но только если бы вратарь ушел. Вера. Пяти. Українські хікики. Грав тут в Лізі Чемпіонів, набрав 5 очок. Бенфіка обіграла. Віра, пам'ятаю, да, як обвів Шевченка стінку. І длинний стал. Але є удар, да, все одно. Головою був удар по воротах Сімена. І Вівас вискочив, влучив м'яч у Віра. От саме завдяки тому, що влучив, відлетів він до Реброва, і той головою упоралося з першою подачею. Є друга подача Петті. Головко вибиває м'яч, потім Гусін замінив його за бокову лінію. За боковою вкидає Нельсон Вівас. Лужний грав на випередження, але все ж таки підхоплює м'яч Стівен Хьюз. І заробив він кутовий для своєї команди. Восьмою голову. Подача Петті і забиває Стівен Хьюз. Ось так став рахунок 3-1. І це 83-я минута. Ну, счет, звісно, більше, ніж, да, пристойний, да, 3-1. Ну, вспоминая ті емоції, було боязно.
А вось они еще такой подадут, забьют, а там 3-2 и... В общем, будет еще эпизод, который... Винтерберн. Хьюз. Пети. Хьюз. Подача. І ось момент, коли м'яч опиняється в сітці воріт, але це взяття воріт арбітр не зараховує. Кріс Вре переправив м'яч у сітку воріт, але буде. Хоча от тут нічого не можна побачити, тому що Вре... Хьюз виконує небезпечний удар зі штрафного.